Придбати якісну техніку для доброго господаря у Тернополі тепер ще легше. Адже у суботу, 18 червня, в обласному центрі відкрили офіційний фірмовий салон-магазин з продажу техніки «Штіль» та «Вікінг» «Отомото». Тут можна купити мотокоси, газонокосарки, мийки високого тиску та багато іншого, що пригодиться кожному у господарстві. Один з підрозділів компанії «Мост Україна» – мережа фірмових салонів «Отомото», дилер компанії «Штіль» та «Вікінг». Це бензомототехніка німецького виробника. Щоб коротко сказати про цю техніку, це все, що можу сказати. Ця техніка потрібна для кожного доброго господаря. Техніку «Штіль» та «Вікінг» вважають однією з найпотужніших у світі. Тож, з нагоди відкриття магазину у Тернополі провели змагання зі «Стронгмену», які відповідали слогану «Отомото» – «Сильна техніка». А отже, представляти її мають сильні люди. Такими людьми стали «Стронгмени», а також одні з найсильніших людей України – Василь Вірастюк та Сергій Конюшок. Сьогодні тут, в Тернополі, в рамках відкриття магазину відбувається один з етапів аматорських турнірів Федерації стронгмену України. Ось сьогодні будуть виступати дві вагові категорії. Це категорія 110 кілограмів і 110 кілограмів плюс. Ми починаємо. Сьогодні буде класно, сьогодні спекотно. І хлопці продемонструють сьогодні справжню богатирську силу. Ми дякуємо нашим партнерам «Мост України» і сподіваюся, що тернополянам сьогодні сподобається. Покупці та відвідувачі нового магазину мали змогу взяти участь у конкурсах та розіграшах, за які отримували цінні призи. Так, на початку відкриття «Отомото» «Онабо» запустили прапор з логотипами основних товарів. Тих, хто його знайде і принесе в «Отомото» текстильну 28, отримає приз. Також проводили різні конкурси в перервах між змаганнями зі «Стронгмену». За них учасники отримали кепки, футболки, рюкзаки та саму техніку. Акції, розіграші, які є сьогодні, це додаткових мінус 10% під час відкриття. Тобто сьогодні був запущений на шариках в небо наш прапор «Отомото» з логотипами «Штіль Вікінг». Хто його знайде і принесе в наш салон, взамін отримає бензопилу «Штіль». Сьогодні також діє акція при купівлі на 200 гривень будь-якого аксесуару з наших товарів. Автоматично приймає участь у розіграші мийки «Штіль». Дивлюся для роботи. Поки займаємося різкою дерев, обрізкою. Дуже цікаво. Ну, з Льом вже давно працюємо з цією фірмою, так як закупляємо, то якось цікаво, може якісь знижки, ще щось буде. Вже більш такої серйозної техніки потрібен час, щоб правильно вибрати, проконсультуватися. Так що, я думаю, це все в майбутньому, що можна буде зробити в цьому такому чудовому магазині. Пані Валентина придбала у магазині набір викруток і виграла у лотереї найцінніший приз – мийку високого тиску. Жінка каже, на виграш не сподівалася. Ніколи не вигравала, тому дуже рада. Що ви сьогодні придбали? Набор, як отверт «Діволт». І тепер ви переможете. Які у вас, може, емоції, які відчуття? Вау! Відвідати магазин «Отомото» ви можете щодня за адресою Текстильна 28Ч, ТРЦ Подоляни.